Ми почали проводити перемовини з одним з світових режисерів, який має 3 Оскара, для того, щоб зняти український фільм про Крим. Пам'ятаєте, Путін писав, якийсь там у них фільм був, Крим куда-то там возвращається у них. От, і десь з півроку тому я пообіцяв, що у нас буде фільм «Крим. Преступлення і наказання». Я зараз не хочу оголошувати, і це буде на всіх мовах, я просто на російській, а то вони плохо розуміють інші язики. І це буде на всіх мовах, і я зараз не хочу наперед іти, але сподіваюся, що ми до кінця поточного року, якщо так буде, як все йде, ми отримаємо цей фільм про правду, про те, що відбувалось в Криму.